вітаємо в новому 2024 році і на нашому першому завантаженні в цьому році. Ми вантажимо такі класні автівки, їх у нас 4, і всі вони відправляються на схід нашої країни до наших бійців. Як ви бачите, тут дофігіще вантажу, який ми активно пакуємо і веземо до наших бійців. Друзі, зараз дуже холодно. Нашим хлопцям потрібна підтримка не тільки теплом від ваших сердець, а й фізично в грілках, в генераторах, в усьому корисному. Тому, друзі, долучайтеся, тримаємось разом і починаємо рік з приємного. Полівой, якщо більш нікого нема, тут без ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Дякую світу!